here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you do. Тож 2 днів, 7 по 9 грудня, на Закарпаття з'їдуться танцівники зі світовим ім'ям. Український хореограф Денис Тульников працював з такими зірками, як гурт «Время і стекло», «Монатік» та американська танцівниця та учасниця «Чапкіс Фемелі» Аріана Мішель. Вони стануть тренерами на майстер-класі з хіп-хоп-танцю для понад 20 колективів з усієї України. Ми в ньому дійсно виборіся много успіхів, кожен раз привозимо призові місця. И преподают наши педагоги, ездят стажироваться уже в Америку. И хотелось бы, чтобы в Закарпатье было больше представителей разных видов современной хореографии. Прекрасно, когда мы поддерживаем свои традиции народные, и у нас развиваются наши коллективы народного танца. Но мы не должны отставать и в современной хореографии, и в современной культуре. Хіп-хоп зародився саме в Америці, тож навчатися у провідних майстрів танцю затратно. Проект Get to Groove реалізовує студія сучасного танцю Blitz за підтримки посольства США. Тож проживання учасників, їх навчання та навіть проїзд – все безкоштовно. В Україні великий дефіцит на отримання нову інформацію про хіп-хоп, танець, яка здебільшого є в Америці. Тому що Америка – це колиска хіп-хопу. Фінансові можливості для того, щоб поїхати самому у Сполучені Штати навчатися танцювати хіп-хоп, або сюди привезти когось з хореографів, вони обмежені. Після майстер-класу учасник повинен провести подібні навчання вдома зі своїми учнями. Без цього пункту учасник не зможе взяти участь в 3-му етапі. Вони повинні приїхати зі своїми вихованцями на цей чемпіонат, прийняти участь в чемпіонаті, неважливо в якій категорії – соло, дует, великої команди, батли. 3-й етап – буде ще один лектор з Америки. Вот этот лектор, он будет как бы в итоге, он будет давать оценку, в принципе, хоть какую-то этому проекту. Чемпіонат відбудеться також в Ужгороді 12-14 квітня.